Доброго дня. Вибрала картоплю, не було коли, неділі дві чи три не приходила до своєї цієї хатини, як прийшла мама рідна, що тут робиться? Тут так заросло все, і дощ, вітер був. Ось все лежить, треба все виривати. Соняшник ось оцвівся, все треба прибирати. Ось почала тут виривати все. Викидаю, вивезем, але потрібно прибирати тут. Роботи багато, ну нічого, справимося. А там воно зараз повириваємо, повивозимо. Бур'яни, квіти які. Ось соняшник геть сухий, воно сухий. Розу ось не обрізала вовремя, вона вимахала, треба зрізати. А оцей кущ ціле літо, такий був гарний. Зараз вже багато сухого, ну такий гарний кущ був. Треба пообрізати. Та й не знаю, чи підбілювати мою хатину, підкрасувати чи ні. Виноград треба такий тут миршевенький, але треба його зірвати на вину. А тут що? Зараз проліземо. Ой, виноград геть. Заросло тут усе. Виноградові і амарант. Ось. Квіти, насіння бачу, воно вже чорненьке. Показують, треба собирати. Соняшник сухий потрібно зірвати. В общем, роботи хатої. Ну що, зараз приберу, тоді покажу вам, як я прибрала. Пока. Трошки прибралася. Повиривала бур'яни, соняшники сухі. Зірвала ось. Амаранти підвісю, висохнуть будуть сімена. Ось вже, подивіться, які вже. Бачите, вже сімена там стиглі. Десь положу, висохнуть і будуть сімена на той от посії. Та вони насіються і самі, але може десь, а може комусь дам. Виноград треба там підв'язувати, ну це вже прийде дочка, нехай підв'яжуть. Ой, хатинку нашу давно в цьому році ні білили, ні малювали. Треба воно повбивало дощом. І стріха така широка в нас. Але все одно низом воно, бачите, оббило. Треба призьбу позамітати, та, мабуть, підбілить. А розмальовувати щось не хочеться. Ну, колись розмалюємо. Ось так я прибрала. З цього боку, з того боку оставила на завтра. Квіти. Квіти ще потрошку. Потрошку цвітуть воно, бачите? І чорнобривці, і айстрочка така гарненька. Соняшник ще тут. А цей не знаю. Це ж якесь деревце купила дочка і принесла. І воно в мене там росло, коло біля тої хати. Ну і геть, ну не хотіло рости. Посадила сюди. І ось подивіться, що воно таке за дерево, не знаю, буде. Ну, побачимо. Айстра. Така гарна айстра. Гарнюня. І соняшники такі чудові. І небо таке. Птички вже збираються кучками. Осінь. Середина вересня. Пройшли дощі.
потрібно виноград збирати на вино. Сонце там ховається за хмару. Чи ще дощу нам принесе, чи ні. Сарайчик наш весь в винограді, на дерева погліз виноград. Треба яблука збирати. Осінь. Осінь, настояща осінь. Ось захмарилось і вітерець подув. Дощику налило, налило. Ось так сьогодні я прибирала у цьому садочку, міні-садочок, це в нас такий, біля цієї нашої української хатинки.